приходити до велосипеду. На пункті прокату все-таки буде людина, консультант, але завантажуєте ви собі цей додаток, мобільний додаток, вибираєте свій абонемент, щитуєте тут QR-код, там розпочати прокат, розпочинаєте прокат, все, людина вас відпустила. Вам не потрібно залишати людині на пункту ніяких документів, ніякої застави, все повністю автоматизовано, ви маєте віртуальний абонемент, який ви купили, заплативши банківською карткою. Вам потрібно зареєструватися і обрати так само абонемент, який відповідно тарифікується. Наприклад, місячний абонемент коштує 120 гривень і він дає доступ до вигідних тарифів. Кожного дня ви тоді маєте півгодини безкоштовно, наступна година буде коштувати 8 гривень, яка тарифікується так само по 30 хвилин. Розраховано, що ви робите все-таки такі недовгі переїзди між точками. Тарифи розраховувалися згідно вартості громадського транспорту. Наприклад, якщо перших півгодини безкоштовно, далі 30 хвилин коштує 4 гривні. По Києву зараз досить обмежено. Є 8 пунктів, де ви можете брати, залишати, плюс плануємо, що збільшиться до 10-12 ще в цьому році. Зараз є 20 велосипедів, можете для тестування зрозуміти. Так само в Києві відстань між пунктами поки що досить велика. Плануємо, що буде більш зручніше, коли буде частіше пунктів по місту. Велосипед зручний, він має три передачі, і це дуже зручно. Добре, що тут колеса не можна пробити, тому що, ви знаєте, якщо ви велосипедист і ви виїжджаєте на дорогу, якщо ви пробили колесо, особливо якщо ви дівчина, у вас купа проблем з'являється. Ну от, як для мене, як для дівчини, зручний. А плюс, мені ще дуже подобається, що тут є така штука, куди можна буде поставити сумочку. Все, пойдемо.